Да, хорошо. Что та знімає, як не та що? Знімають, вони дивляться. Я на камеру не попадав. Попадеш, все попадеш. Ти вже на камеру. Ну добре, вони там теж камеру знімають, бо у них що, ти не часто те? Іспанські подякуєш і там побажаєш того хорошого. Я вже подякую. Gracias para todos, para España que ha ayudado. Estamos muy, muy contentos y de todos. Y muchas gracias. Bien, ha salido todo bien, entonces ahora... ¿Qué te hace? ¿Qué te hace?